Сьогодні у Великолучківську амбулаторію прийшло чимало людей, аби стати донорами крові. Здати кров можуть усі бажаючі віком від 18 до 60 років. Має бути вага не більше 50 кг і зріст більше 152 см. Також є певний перелік протипоказів тимчасових або абсолютних протипоказів, які забороняють, які повністю відсторонюють людину від донорства. Для того, щоб стати донором, необхідно взяти з собою документ, що посвідчує особу. Здавати кров можна орієнтовно кожні 2-3 місяці. Як зазначає лікар, зараз гостра потреба є у мінусових групах крові. Саме більше потрібні це мінусові групи крові, адже тільки 14% людей в Європі мають резус-негативні групи крові. Зараз у нашій області на лікуванні перебуває дуже багато військових, тому потреба у крові збільшилася в рази. Є дефіцит, бо з'явилися великі потреби, як залишилася потреба нашим людям, які хворіють, так само збільшилася кількість тих самих військових, які перебувають тепер на лікуванні в нашій області. І тому більше крові використовується. До кінця 2023 року буде організовано ще 6 здач крові у інших закладах охорони здоров'я Великолучківської ОТГ. Починаючи від сьогодні, у нас буде таких 6 здач крові до кінця 2023 року. 6 великих закладів охорони здоров'я нашого ОТГ, які готують і формують людей на донорів на здачу. Слідуюча на здачі крові буде в травні місяці, це Клячанівська амбулаторія. Здати кров прийшли не тільки жителі села, а й внутрішньо переміщені особи. Я рада, що сьогодні зібралися донори, я рада, що відкликнулися, відгукнулися на наше прохання, і ми цю роботу не зупиняємо, будемо продовжувати. І це є надзвичайно важливе питання сьогодні, коли так багато треба допомоги крові і кровізамінників на фронт нашим воїнам, нашим раненим. Тому ми, як медики, в першу чергу це усвідомлюємо і самі здаємо кров. Своїм досвідом здачі крові поділився житель села Великі Лучки пан Василь. Стою вже не перший раз, вже більше 10 років точно, я майже кожного року здаю. Є можливість допомогти, особливо в наш час, коли йдуть бойові дії, десь комусь із хлопців обов'язково потрібно кров раненим. Спеціально якихось дій, щоб готуватися до здачі крові, немає, головне, щоб не було великого тиску, тому, як правило, слідкую за тим, щоб не підскочив тиск зранку і бажано не їсти жирного перед тим, тому що це потім може вплинути на власне властивості крові. Лікарі Великолучківської лікарні відзначають бажання жителів села ставати донорами та допомагати іншим. Мені дуже приємно, що на базі нашої амбулаторії проводяться такі заходи, як обласний забор крові, який на даний час нам дуже потрібно. І хочу сказати, що попрацювали наші дівчата, заохотили немалу кількість людей, прийняли в цьому заході участь і наші організації, це школа, представники школи, садиків і інших установ. Лікарі закликають усіх бажаючих стати донорами, адже це може врятувати не одне життя.